Ще одна країна. Катар вводить безвізовий режим з Україною. Він почне діяти з 2 листопада. Про це повідомив міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. Україна також посилює співпрацю у правоохоронній сфері, зокрема, спільну боротьбу з кіберзлочинністю. Це перша країна на Близькому Сході, що встановила максимально полегшений режим для поїздок українців. Крім наших туристів, Катар хоче в перспективі зацікавити ще й уболівальників. У 2022 році там прийматимуть чемпіонат світу з футболу.